Дорогі радіослухачі, всі, хто зараз дивляться нас, я вітаю вас в рамках програми «Світла музика. Прем'єра». Сьогодні у нас в гостях Микола Поварчук, автор і виконавець пісень, пастор молодіжного прославлення, волонтер і, звичайно, «Три крапки». Сьогодні ми будемо робити презентацію третього альбому «Цунамі» під назвою «Цунамі». А також хочу нагадати, що вже було перед цим випущено ще два альбоми Миколи Поварчука, це «Прославляй» і «Небо за нас». Ну, перш за все, я вітаю вас, Микола. Вітаю. Радий, що ви приділили час в такій онлайн-студії, можемо разом зустрітися і поговорити про цей альбом, який написаний, який повинен вийти. Зараз відбувається його презентація. Ну, і спочатку, звичайно, таке логічне питання. Поділіться з нами, будь ласка, ось як взагалі з'явився, як народився цей третій альбом «Цунамі», що надихало вас і чому саме така назва? Ну, пісня «Цунамі», вона сама по собі присвячена Святому Духу, третій особистості Божої єдності, Бог Син, Бог Отець, Бог Дух Святий. Так ось це пісня «Цунамі» присвячена Духу Святому. І суть самої пісні – бажання бути накритим хвилями цунамі Духа Святого, бажанням завжди бути водимим Духом Святим, бажання бути в присутності Духа Святого і, звичайно, глибока повага і любов до Духа Святого, котрий, я вірю, і зараз є між нами, бо ми в ім'я Христа з вами разом в студії. Саме так, Микола. До речі, ось я думав про цю назву, дуже цікава ілюстрація, обрана саме цунамі, тому що цунамі – це така подія природня, яка не може залишити без змін, без певного впливу, там, території або людей. І ось дійсно, мабуть, і зустріч зі Святим Духом не може залишити людину без змін. Його присутність, його вплив обов'язково призводять до якихось позитивних внутрішніх, а також і зовнішніх змін. Ну, а також поділіться з нами, як взагалі з'явився весь цей альбом? Що вас надихало? Як відбувався цей процес? Будь ласка, Микола. Ну, процес, розумієте, він йде. Я думаю, у кожного автора пісень, воно що у християнських саме пісень, воно щось споріднене і щось єдине, об'єднане. Надихання Духа Святого. Я служу Господу в служінні хвали і поклоніння з 99-го року незмінно, і я отримую велику насолоду від перебування з Господом, від служіння Йому. Я дуже надіюсь, що прямо в служінні Богу і піду до Батька на небо. В крайньому разі дуже так хотілося, щоб прямо в служінні і піти до Батька, це було би просто супер. Тому пісні народжуються, надихаючись Духом Святим. Деякі пісні народжувались прямо на сцені. В цьому альбомі є пісня «Євхаристія». Господи, по-моєму, в цьому, а не в минулому. І вона народилася саме на сцені під час хлібопреломлення. Євхаристія, це з грецької переводиться «хлібопреломлення». І ось прямо під час хлібопреломлення пісня народилась. Багато пісень мають свою історію народження під час служіння, під час репетиції, під час усамітнення, що саме головне. Звичайно, всі пісні, котрі славлять нашого Господа, вони так чи інакше народжується від усамітнення з Богом, від роздумів про Господа, від читання Слова Божого, від перебування з Ним. І для людини, для котрої служіння, хвали і поклоніння не лише стає не просто служінням, а образом життя, то дуже часто спонтанно народжуються пісні. Були би можливості їх записувати, звичайно, бо до трьох можна було би ще альбомів 5 додати, але всі вони коштують грошей. Дякую за такі деталі, Микола, щодо створення пісень. Окремих пісень, звичайно, було б цікаво почути окремо кожну історію створення пісні. На жаль, у нас немає такого часу, але ви вже розказали перед цим про те, про що саме пісня «Цунамі», і перед тим, як ми її послухаємо, хотілося також запитати особисто про неї. Можливо, якісь деталі саме про цю пісню, історію її створення, що надихнуло вас, як відбувався цей процес,
саме ось пісні «Цунамі», будь ласка. Легко. Такі речі не забуваються. Я дивився про катаклізми цунамі. Ми знаємо, що останнім часом вони відбуваються доволі таки часто. Особливо той, котрий був років 10-12 в Індонезії. Він забрав багато життів людей, на жаль. Але я дивився кадри з нього. І прийшла думка, от би цунамі Духа Святого накрив. І ось так тисячами брав людей для Царства Божого. Ми розуміємо, що народження згори, котре нам дає Господь, народження від Бога, воно відбувається. Ми запечатані Духом Святим на той день, коли Господь прийде нас забирати. Саме Дух Святий, Він є з нами, Він наставник, Він нагадує нам шляхи Господні. Він підтримує в часи недолі, особливо в ті, котрі ми зараз проходимо. І хочу нагадати, що часи недолі для України тривають останні 9 років, але я вірю, що це наш вихід. Я вірю, що Господь виводить нас. І нам потрібні цунамі Духа Святого. Ось ці хвилі Духа Святого, котрі будуть направляти нас на шлях правди і котрі зроблять з нашими ворогами те, що сталося, коли Мойсей пройшов крізь море. А фараон з його військом, до речі, хочу сказати, нехай це буде як пророче, іншої долі у них немає. Доля фараона не могла змінитися, як доля Амана, як доля Голіафа, котрий кинув виклик війську Божому і рабу Божому Давиду. Доля одна. Ось така доля чекає наших ворогів. Ми пройдемо крізь море, і хвилі цунамі нам не зашкодять, а вони будуть покриті ними і знищені. Після таких деталей, Микола, дуже хочеться вже послухати цю пісню. Чим ми зараз і займемось, пропонуючи послухати ось цю пісню «Цунамі»? Бажає прославляти і хвалити благословене ім'я Його. Я хочу знову величати і сказати, так прагну, Боже, Духа Твого, щоб небо серцем відчувати, пам'ятати. Ти той, хто нам життя дарував, порозривав усі кайдани. Ти поруч з нами, навіки нас Господь покохав, від гріха врятував. Твій дух не наче цунамі, і вогонь поміж нами, хай горить, не згорає серця. Я бачу небо відкрите, світло в темряві світить. Є з Ісусом надія, є істинний шлях. Твій дух не наче цунамі, і вогонь поміж нами, хай горить, не згорає серця. Я бачу небо відкрите, світло в темряві світить. Є з Ісусом надія, є істинний шлях у вічність на небеса. Душа бажає прославляти і хвалити благословене ім'я Його. Я хочу знову величати і сказати, так прагну, Боже, Духа Твого, щоб небо серцем відчувати, пам'ятати. Ти той, хто нам життя дарував, порозривав усі кайдани. Ти поруч з нами, навіки нас Господь покохав, від гріха врятував. Цунамі, і вогонь поміж нами, хай горить, не згорає серця. Я бачу небо відкрите, світло в темряві світить. Є з Ісусом надія, є істинний шлях. Твій дух не наче цунамі, і вогонь поміж нами, хай горить, не згорає
серця. Я бачу небо відкрите, світло в темряві світить. Є з Ісусом надія, є істинний шлях у вічність на небеса. У вічність на небеса. Не наче цунамі, і вогонь поміж нами, та й горить не згорає серця. Я бачу небо відкрите, світло в темряві світить. Є з Ісусом надія, є істинний шлях. І дух не наче цунамі, і вогонь поміж нами, та й горить не згорає серця. Я бачу небо відкрите, світло в темряві світить. Є з Ісусом надія, є істинний шлях у вічність на небеса. На небеса. Твій дух неначе цунамі. Прекрасна ілюстрація, на мій погляд, яка, як я вже до цього казав, описує, що дійсно присутність і вплив Святого Духа не може залишити людину незмінною. Обов'язково відбуваються якісь зміни внутрішні, зовнішні, позитивні в житті людини. Микола, поділіться з нами, що особисто вам допомагає переживати ось цю присутність Божого Духа просто в повсякденному житті і в вашій творчості? Ну, я вам скажу, по-перше, що, що є зміни самої віруючої людини, що є Біблія, Слово Боже для нас. Для нас Слово Боже, от особисто для мене, я колись отримав таке откровення, що Слово Боже, Біблія, то є дзеркало. Дзеркало неба. І якщо я дивлюся в це дзеркало, ну, це, ви розумієте, це образно, якщо я читаю Слово, і якщо я не бачу в цьому дзеркалі, небесному чистому дзеркалі, якщо я не бачу потворності земної суті людини, не буду узагальнювати своєї власної. Я розумію, що у мене є проблеми, і мені потрібно більше і більше шукати Бога. Слово Боже не може мене в чомусь навчати, в чомусь зупиняти, в чомусь обрізати. Через те, що я людина, я вірю, що ми всі, ті, хто Христові, сидимо по правицю Божу на небі в Христі Ісусі, але ногами ми на землі, ми ходимо по цій землі. І я розумію, що гріховна суть тіла, вона нікуди не ділася. Тому в будь-якому випадку, коли мене покриває Дух Святий, особливо коли я читаю Слово, і те Слово починає зсередини, адже Слово Боже – це меч обосічний, з однієї сторони ти тим мечом атакуєш ворога, з іншої сторони він такий самий гострий, він має обрізати тебе. І якщо ти не бачиш в собі проблем, це те, про що говорив Христос, говорячи, що ж ти про брата говориш, про його сучок в оці, а свого бревна не бачиш. Тому я вам хочу сказати, що дякуючи, от хто такий Дух Святий? Дякуючи йому ми можемо бачити в небесному дзеркалі відображення і проводити, в нас відбуваються ті трансформації, саме дякуючи йому. Ми б не витримали без нього, ми б не пройшли. Дух Святий нагадує, Дух Святий направляє і Дух Святий допомагає проходити, змінюватися, шукати Бога. Ми без нього не можемо нічого. Як це чудово, що ми маємо такого керівника, такого тішителя в нашому житті, якого сам Бог послав на цю землю в життя кожного із нас. Микола, одна з пісень вашого альбому «Цунамі», вона про війну. І перед тим, як ми послухаємо цю пісню під назвою «Мрії», хотілося у вас спитати, поділіться з нами ось, як ви зустріли цю війну, як вона вплинула на ваше життя і на вашу творчість в тому числі.
Ну, з самого початку хочу сказати, краще б ми писали пісні про любов і про Бога, аніж про війну. Війна – це напевно, сама, одна з самих жахливих видумок сатани для того, щоб знищувати людей, для того, щоб мститися Богу. Тому що в війні дуже важко шукати правду. Де мене застала війна? Ми бойові дії, ми живемо в Києві, під Києвом. Софіївська, Борщагівка, і так вийшло, що уже в перший день тут все активно було, дуже активно. На наступний день я вже був у територіальній обороні. Я не можу вам говорити, так як війна триває, не можу говорити всього, що відбувалося тут, що ми мали і чого не мали. Але хочу щиро сказати, що на п'ятий чи шостий день бойових дій я вже прощався з життям, бо я розумів, що якщо сюди дійдуть, як нам обіцяли, що тут можуть бути на нас виходити вже розбиті загони там кадирівців чи інших загонів росіян, то я розумів, що ну нам мені немає що їм протиставити через те, що ну ми геть голі були в плані озброєння. І я розумів, що я живим не залишусь, я вже чув те, що робили з теробороною в Бучі, в Ірпіні. Сарафане радіо вони передавали, хлопці говорили, що знову ж таки, я думаю, що всієї правди, можливо, навіть і не будуть говорити, але ті жахіття, котрі там робили просто з нашими хлопцями, з такими чоловіками, як я, ну, мені здається, це просто демонізовані люди. Нормальна людина не може отримувати задоволення від горя іншої людини, від болі. Як можна отримувати задоволення від болі? Це страшно. Війна зустріла, ну, я вам буду говорити серйозно, звичайно, був страх, як і зараз він залишається у всіх, хто є в нашій країні, через те, що де, покажіть мені на карті України хоч одне безпечне місце, є надгарячі точки на сході, та й Сумщина, Чернігівщина, ми чуємо щодня, що як не кожен день, то через день обстрілюється, просто обстрілюється. Це немає ніякої цілі. І, ну, але ракетні обстріли і так далі, ми розуміємо, що це як, вибачте мене, може за такий афоризм, як руська рулетка, так люблять говорити, що на авось ти не знаєш, що може відбутися. Ми чули про втрати серед наших віруючих людей, я знаю, втрати серед волонтерів і втрати до сліз. Ти думаєш, ти аналізуєш і думаєш, як і чому, задаєш питання, Господи, як могло статися, що люди пішли, маючи можливість не бути там, вони пішли на такі жертви і ось їх немає. Ну, я вірю, що Господь нас втішить, Господь нам покаже і розкаже, і пояснить все, що відбувається. І також я хочу сказати, що я вірю, якби це жорстоко не було, що це єдиний і самий менш кривавий шлях для нас, для справжньої волі. Я вірю, що в Україні не було іншого шляху. Я вірю також, Микола, що і в цій пісні, яку ми зараз послухаємо під назвою «Мрії», ми зможемо також почути і відчути налаштування вашого серця щодо цих непростих подій, які зараз відбуваються в нашій країні. Отже, зараз якраз той момент, коли ми запрошуємо всіх послухати цю пісню про війну під назвою «Мрії». Бувають різні, буває так є, що душу розриває, крає серце моє. Захоплюють свідомість цього світу диктат. Чужий знайдеться вірним, коли зраджує брат. Війна – то справа сильних, говорили завжди. Дорога для героїв, ти не стій, відійди. Солдатом не народжується в світі ніхто, а у висках пульсує, о мій Боже, за що? Не перший, не останній серед бою упав,
закрили йому очі, час героя настав. Відрізано шляхи, назад дороги нема. Якщо їх не спинити, світ поглине пітьма. Кривавими руками ворог нищить життя. Безчесно та підступно знищує майбуття. Та кожен звіт за себе перед Богом дає. Отримають по повній за свавілля своє. Бувають різні, та дійсність одна. Кому, скажіть, потрібна ця потворна війна? Нехай посеред бурі сонце правди зійде, бо від меча загине, хто вбивати прийде. Я Господа благаю, це ж усе не дарма. Пролито стільки крові, за велика ціна. Помилуй нас, о Господи, усіх збережи. Цю темряву здолати, Боже, допоможи. Не перший, не останній серед бою упав. Закрили йому очі, час героя настав. Відрізано шляхи, назад дороги нема. Якщо їх не спинити, світ поглине пітьма. Кривавими руками ворог нищить життя. Безчесно та підступно знищує майбуття. Та кожен звіт за себе перед Богом дає. Отримають по повній за свавілля своє. Перемоги час жаданий прийде, і ненька Україна свою долю знайде. Ми прагнемо свободи в Богом даній землі, та запанує браття у своїй стороні. Корупцію здолаєм, чесний суд відновив, та житиметься гідно і малим, і старим. При владі тільки ті, хто любить Бога й людей. Не буде перед нами більш закритих дверей. Відчувається певний аналіз, така молитва. Надія на перемогу, відновлення, зцілення. І тут я поставив би три крапки. Ось в цій пісні. Микола, ось в цей час війни, що, на вашу думку, важливо зараз зрозуміти всім нам? Я вам скажу, про що я молюсь, і це буде думка, що бажано би зрозуміти суспільству і взагалі Україні в цілому. За місяць до повномасштабного вторгнення в Україну Бог дав мені слово, я в церкві говорив його, що Бог потрясе землю і суд почнеться саме з Дому Божого. Суд почнеться з Дому Божого. І я зрозумів, коли почалось повномасштабне вторгнення, чому Бог дав це слово і мої молитви, наші молитви з дружиною у нас вдома, слава Богу. Господи, спасибі тобі, молитовна гора. Ми з задоволенням, з дружиною молимося. У нас завжди вдома молитва брані. Ми стоїмо за нашу країну. Ми впевнені, що це, по-перше, духовна війна. Ми пам'ятаємо Ора і Аарона, котрі підтримували руки Мойсею. І допоки ці руки були до гори, а руки підняті до неба, ми розуміємо, що це символ молитви. Церкви. Бог говорить, що закон вийде з Сіону, що всі постанови, котрі чує Бог, вони, по-перше, ті, котрі виходять з Сіону. Тому я впевнений, що в нашій державі
по-перше, християнам, але й нашій державі. Бажано, щоб ми не забули, хто нам допоміг. Ми повинні завжди пам'ятати, яких би коней я перевожу на наш час, яких би танків, літаків, якого б озброєння не готовили на день битви. Перемога від Господа. Я вірю, Бог виводить нас. Головне, моя ненька Україна, це, по-перше, звернення до Церкви Божої в Україні, щоб ми ніколи не забули і знали, кому слава, а кому шану. Господу слава, всім воякам шану. Назва нашого радіо – це Еммануїл, що означає «З нами Бог». Ми віримо, що Бог поруч із нами. І в наших радощах, і в наших труднощах ми в Його серці. І ось одна з ваших пісень цього альбому «Цунамі», вона має таку назву «Я в серці у Бога». І перед тим, як ми теж запропонуємо всім послухати цю пісню, поділіться з нами, Микола, що надихнуло вас написати саме цю пісню. Я служитель хвали і поклоніння, і зараз займаюся саме молоддю. І я молоді завжди говорю, що найкраще місце, де ми можемо служіння, в якому ми можемо прямо заховатися від цього світу в Божу присутність, це служіння хвали і поклоніння. То я вам хочу сказати, що найкраще місце для віруючої людини, для людини, котра любить Бога і шукає Бога і прагне Його волі в своєму житті, це перебувати в Ньому самому, в Його серці. Я коли чув таку фразу, мені вона дуже подобається, що якщо ви хочете знайти спокій своїй душі, то киньтеся в обійми Бога. Можливо, це про щось подібне, так? Тобто віддатися, довіритися Йому. І пам'ятати, що ми завжди в Його серці. Він дійсно поруч, Він дійсно турбується про нас. Ну і на цій ноті ми запрошуємо всіх послухати цю пісню під назвою «Я в серці у Бога». Ісус, мені потрібен ти, так хочу за тобою йти. Ти душу полонив мою, натомість дав любов свою, перед тобою я стою. Любов твоя здолала страх, є впевненість в моїх очах, що не залишусь у біді, бо не один на цій війні, твій Дух Святий живе в мені. Я в серці у Бога, в тіні Його Духа, наповнений Словом, іду за Ісусом. Душа моя прагне до Бога живого, ти моє спасіння, ти моя дорога до Бога святого. До Бога святого. Сказати хочу, як люблю, лише тобою, Бог, живу. Як осягнути ту любов, як оцінити твою кров, тобі сказати хочу знов. О, я в серці у Бога, Його Духа, наповнений Словом.
сон. Душа моя прагне до Бога живого, ти моє спасіння, ти моя дорога до Бога святого. Святого. Душа моя в твоїх руках, і я на небесах. Покрила все твоя любов, я сказати хочу знов. О, я в серці у Бога, в тіні його духа, наповнений словом, іду за Ісусом. Душа моя прагне до Бога живого, ти моє спасіння, ти моя дорога до Бога святого. До Бога святого. Микола, було б цікаво також спитати у вас щодо вашої сім'ї, поєднуючи це з творчістю, про яку ми зараз говоримо. Ось участь вашої сім'ї в музичній творчості. Які є деталі? Чи приймають члени вашої сім'ї теж в музичній сфері участь? Можливо, навіть разом з вами співають? Ви знаєте, в притчах Бог говорить, що хто знайшов розумну дружину, пам'ятаєте, да, 31 розділ притчі, той знайшов благодать в очах у Бога. Я вам хочу сказати, що благодать в моє життя вилилась через мою дружину. І я точно знаю, що це благодать, бо за своїм образом життя, котрий я вів, я не заслуговував такого. Це велика милість мого Татка Небесного, котрий дав мені прекрасну дружину, котра не лише є люблячою дружиною, вірною, благословеною. Вона друг, вона помічник. Ми все робимо разом. Ми отримали слово прямо на нашому весіллі, що Бог хоче, щоб ми були мужем і жоною по серцю Його, котрі будуть виконувати волю Його. Так ось, ми з дружиною служимо з того самого 99-го року. Ми служимо в служінні хвали і поклоніння завжди разом. Для мене в пріоритеті розвиток і рух моєї сім'ї. Я не хочу, дружина двічі була в декреті, мала менші можливості для, скажімо, того, щоб розвиватися духовно, рости, але всі мої зусилля були направлені на те, щоб я не відривався від неї, щоб ми йшли разом. І я вам хочу сказати, що для мене дружина – це як, пам'ятаєте, Бог Аврааму говорить? Слухай, Аврааме, що говорить тобі дружина твоя Сара. Особливо після того випадку це слово звучить, коли Сара сказала, що піди, візьми мою служанку і з нею народи дитину, звідки пішли араби, да? То я вам хочу сказати, що Бог часто говорить мені через мою дружину. І ми разом співаємо всі пісні, там, де є жіночий вокал, це моя дружина і моя донька. І є пісні сольні, котрі моя донька співає. У нас є свій YouTube-канал «Поварчук Family Music». Ми над ним ще не дуже, скажімо так, потрібно вкладати певні кошти, а все те, що ми робимо музично, всі ці пісні, які записані, Бог дає нам можливість заробляти, ми не маємо спонсорів, ми самі все вкладаємо і хочеться робити якомога краще. Зараз працюємо над платформами, людина займається лейблом,
хочемо на кілька платформ зробити можливість доступу своїх пісень. Це в найближчий час буде, і вся наша творчість буде у вільному доступі для того, для тих, хто захочуть послухати, почути, побачити, через те, що я також працюю і над відео. У мене вже є один більш-менш такий, можна його назвати, професійний відеокліп до пісні цієї, до речі, Марії, котру ми слухали. І я буду працювати в цьому напрямку далі. Дуже дякую вам і за опис таких відносин в сім'ї. На мій погляд, це дуже хороший опис взаємовідносин між чоловіком і дружиною. Ну і також за деякі деталі щодо можливого, де знайти пісні. Ось канал «Поварчук Family» я записав. І також ми чекаємо відкритого доступу іншої творчості. Можливо, варто запам'ятати ось цю фамілію, дорогі радіослухачі, Поварчук. І в майбутньому ми зможемо завдяки цьому познайомитися з вашою творчістю ближче. Час нашого спілкування підходить до завершення, Микола, і в кінці хотілося попросити вас зробити таке побажання від серця. Ось просто для всіх, хто зараз нас чує, нас бачить, побачить. Побажання від серця, будь ласка. Побажання одне. Приймаємося Бога і знаходимось, шукаємо Його. Де б ми не були, що б не було в нашому житті, ми завжди розуміємо. Дивіться, Даниїл був кинений в рів до левів, людожерів, але Бог був з ним, він залишився живий. Йосип був кинений до тюрми, проданий в рабство, але Бог був з ним. Головне, щоб ми були з Богом. Давайте будемо своїм серцем, не словами, ні, але своїм серцем прагнути Бога, і нехай Бог стає нашим життям, нашою метою. Нехай небо буде головною парадигмою в нашому житті, тим фокусом. Знаєте, літак, коли він взлітає, є одна дуже важлива річ. В нього ніс завжди догори. І не дай Бог ось так. Це буде авіатроща. От давайте ми не будемо в своєму житті мати ніяких трощ. Нехай наш погляд, наш фокус буде на Бога, а Господь допоможе. І допоможе пройти цю війну, і допоможе відбудувати, і відродити. І ми будемо в Господі, і Господь з нами завжди. Дякую вам, Микола. Дорогі радіослухачі, всі, хто дивиться нас, це була програма «Світла музика» прем'єра. Сьогодні з нами був Микола Поварчук, автор і виконавець пісень, пастор молодіжного прославлення. Волонтер, сьогодні відбувалася презентація третього альбому під назвою «Цунамі». Хочеться побажати, щоб ось це цунамі Духа Святого як можна частіше відбувалося в житті кожного із нас. Дякую вам, Микола, за вашу присутність. Дякую, що покликали. Спасибі. З Богом. З Богом.